Нерідко вибір покупцем того чи іншого пристрою визначається готовністю витратити на нього конкретну суму коштів. Якщо говорити про роутери, то певною психологічною позначкою є ціннику $100. Так, за цю суму 2 роки тому можна було придбати один із найдоступніших пристроїв з підтримкою Wi-Fi 6 – Asus RT-AX55 класу AX1800. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Так от, тепер за близьку суму, наприклад, в інтернет-магазині Telemart.ua, де є широкий асортимент мережевого обладнання і не тільки, можна придбати більш продуктивний маршрутизатор Asus RT-AX57 класу AX3000. При цьому розміри та зовнішність даних пристроїв фактично ідентичні. То який же насправді приріст продуктивності у новинки та чи є зміни з точки зору функціональності? Про це й розповімо далі. А починаємо за традицією з розглядання специфікації новинки. Звична коробка багата на інформацію. З ключових особливостей роутера відзначена можливість об'єднання кількох таких пристроїв у єдину мережу, наявність додаткового мережевого захисту та технології TWT для збереження заряду гаджетів. Разом з Asus RT-AX57 поклали наступні компоненти – патч-корд, блок живлення з додатковою вилкою та паперову документацію. Компактний блочок має потужність 18 Вт, а це 1,5 ампера при 12 вольтах. У той час як RT-AX55 задовольняється 12-ваттним джерелом живлення. Якщо ж порівнювати зовнішність двох пристроїв, то вся різниця зводиться до зміни кольору двох вертикальних смужок. В іншому маємо ідентичні 230x134 на 56 мм та вагу 374 грами. Також кількість і форму антен та оформлення панелей. Верхня панель виконана з глянцевого пластику із легкою фактурою смужками, яка дещо приховує відбитки пальців. Вентиляційні отвори Asus RT-AX57 сховалися на передній панелі, а між ними знайшлося місце для повноцінного набору індикаторів. В числі останніх є окремі світлодіоди для Wi-Fi діапазонів 2,4 та 5 ГГц, один для 4 LAN-портів, ще один для єдиного WAN-роз'єму та індикатор живлення пристрою. Приємне світло-блакитне світіння може чергуватися з оранжевим у випадку, якщо з якимось із вузлів виникли певні труднощі. Наприклад, при зникненні інтернет-з'єднання. Хоча оформлення боковин злегка нагадує діагональні вентиляційні отвори, насправді це лише дизайнерська родзинка, не більше. Як і всі інші панелі тилу роутера, також один в один нагадує молодшу модель. Крім 4 всеспрямованих антен, тут передбачена немаленька кількість портів і кнопок. Серед них кнопки увімкнення, скидання налаштувань та WPS, які мають різні форми та розміри, що дозволить користуватися ними всліпу. Тут же є 5 гігабітних RJ45, з яких один синій WAN і 4 жовті LAN та роз'єм живлення. Для пересічного користувача такого набору буде більш ніж достатньо. Ну і на завершення візуального огляду кілька слів про низ пристрою. Тут маємо достаток перфорацій, 4 м'які ніжки, пару корисних отворів для настінного кріплення, а також наклейку з даними про роутер та QR-кодом для під'єднання до бездротової мережі. За продуктивність Asus RT-AX57 відповідає 4-ядерний процесор з частотою 1,7 ГГц, а це плюс 200 МГц порівняно з RT-AX55. Також 256 МБ оперативної пам'яті стандарту DDR3 та 128 МБ флеш-пам'яті. В цілому, звична картина для недорогого пристрою даного виробника. У роутері реалізовані 2 частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi 6. При частоті ефіру 2,4 ГГц швидкість передачі сягає 574 Мбіт на секунду, а 5 ГГц частотний діапазон обіцяє максимум 2402 Мбіт на секунду проти 1201 у RT-AX55. У сумі ми отримаємо 2976 Мбіт на секунду, що й відповідає класу AX3000. До слова, в кожному з частотних діапазонів технологія MIMO реалізована у більш доступному варіанті 2х2 замість 4х4.
А якщо підключені пристрої не підтримують Wi-Fi 6, то роутер забезпечить передачу даних зі швидкістю до 1734 та 300 Мбіт на секунду. При стандартах передачі Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно. Звісно ж, завдяки підтримці Wi-Fi 6 з'явилося чимало переваг. Так, технологія OFDMA і MU-MIMO допоможуть у ефективному використанні пропускної здатності ефіру при під'єднанні багатьох клієнтів. Функція пробудження за розкладом, або Target Wake Time, чи скорочено TWT, допоможе зберегти заряд під'єднаних до мережі гаджетів. А BSS Coloring буде корисною при передачі даних в одному каналі кількома мережами. З її допомогою маршрутизатор з Wi-Fi 6 ідентифікує свої дані унікальним тегом каналу, як кольором, який відрізняється від тегів сусідніх мереж. Тоді маршрутизатор Wi-Fi 6 може ігнорувати сигнали іншого кольору на робочому каналі та негайно надсилати дані, не очікуючи, поки канал звільниться. Також творці Asus RT-AX57 подбали і про безпеку. Найперше – це наявність набору Asus AI Protection Classic, який може блокувати шкідливі вебсайти та виявляти заражені пристрої. Ще одна корисна сфера – наявність сучасного і більш надійного протоколу безпеки WPA3. І на додачу згадаємо технологію Instant Guard VPN. Вона дозволяє безпечно користуватися загальнодоступною мережею Wi-Fi через свій маршрутизатор з миттєвим налаштуванням захищеного каналу. А технологія AI Mesh дозволить об'єднати кілька роутерів від Asus в єдину безшовну Wi-Fi мережу, що буде корисно для великої квартири чи будинку. Перше підключення пристрою можна виконати двома способами – або через комп'ютер, з'єднаний з роутером LAN-інтерфейсом, або по Wi-Fi. Стануть у пригоді дані на нижній панелі. Як варіант, під час другого способу можна використовувати додаток Asus Router, доступний для Android та iOS. Ми ж пішли більш звичним шляхом. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою asusrouter.com. Далі, крок за кроком, можна обрати режим роботи пристрою, налаштувати інтернет-з'єднання, а також задати SSID та пароль бездротової мережі. Традиційно є можливість виділити діапазони 2,4 і 5 ГГц в дві окремі мережі, задавши для кожної унікальний SSID та пароль. Що ж до функціональності, то після згаданих кроків з'являється можливість переглянути карту мережі, дізнатися про ступінь завантаженості процесора та оперативної пам'яті, в деталях налаштувати бездротові, гостьові, локальну мережі та батьківський контроль, задати режим роботи дротових портів, вибрати налаштування брандмауера і VPN та багато іншого. На додачу тішить наявність доволі якісної української локалізації. Маршрутизатор Asus RT-AX57 був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. В першому тесті сума середніх швидкостей в двох напрямках у Asus RT-AX57 досягнула 339 Мбіт на секунду. Як для порівняно недорогого роутера, це дуже хороший показник. Для прикладу, Asus RT-AX88U Pro за понад $300 в даному тесті виявився лише на 13% швидшим – 384 Мбіт на секунду. У 5-гігагерцовому діапазоні сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до понад 1353 Мбіт на секунду, в одному – понад 930. Це також відмінні показники. Для прикладу, той же Asus RT-AX55 в даному тесті передавав максимум 910 Мбіт на секунду. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів не підвів. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 949 Мбіт на секунду, а от сума середніх швидкостей у двох напрямках перевищила 1300. Ми не знаємо тип реалізації надслужби, але можемо перевірити її продуктивність. Сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна швидкість в одному досягають 940 Мбіт на секунду, що також є хорошими показниками. За уже знайомою нам зовнішністю роутера Asus RT-AX57 ховається відчутно більш продуктивне наповнення. Як наслідок, ми отримали досить високі швидкості передачі в обох бездротових діапазонах, що помітно відрізняє новинку від більш доступного Asus RT-AX55 класу AX1800.
А от у іншому – повна ідентичність. 4 всеспрямовані антени, 5 гігабітних мережевих портів, кнопка WPS, жменька світлодіодів – все на своїх місцях. Крім того, пристрій надає ряд додаткових програмних можливостей, як от брандмауер, батьківський контроль, об'єднання кількох роутерів в одну мережу та багато інших. В свою чергу, українська локалізація допоможе в їх активному використанні. Тож у підсумку, 100-доларовий Asus RT-AX57 може запропонувати гідну кількість дротових портів та хороші швидкісні показники у бездротовому діапазоні. Якщо ж є потреба ще й у USB 3.0 для створення FTP-сервера чи інших завдань, тоді можна звернути увагу на трішки дорожчий роутер Asus TUF Gaming AX3000V2 за приблизно $120. Однак нам новинка сподобалася. А як вона вам? Пишіть враження в коментарях. І дякуємо за перегляд огляду. Підтримати нас можна вподобайкою, підпискою на канал, рекомендацією відео друзям. Усього найкращого. Україна понад усе.